больше связано с социальной критикой, может быть, в этом таком антисистем политическом. И Каспер в своей практике часто обращается к истории культуры Европы, в частности, поддержка. И здесь, в этом зале, представлены как и новые работы, или представления предыдущих произведений. Вот. И сейчас Кастер расскажет о том, каким образом он трансформировал, помещение Вестминстера в Англии, и каким образом, какие-то рельефы, которые потом мы пытаемся здесь выпускать, и расскажет о всех символах, которые мы можем увидеть здесь. Ну и также в некоторых работах можете увидеть, как это иронические такие отклики, если вы посмотрите на скульптуру, также взгляд это триумфальный арк, такой метафора распада империи, мы видим, что пищеварение переходит в корону, и я тогда сейчас задам вопрос, там To be honest, I made this space. It's a combination of two stories, which both have a small comment: two decorative patterns or two decorative schemes that have a major political that have an interesting political meaning or like politically charged, and are dealing with authoritarianism and an abuse of power. Тут, ви бачите, я намагався в декоративному ключі подати дві ідеї, які стосуються сучасної політичної системи і будь-де. Перша з ідеї – це мої рефлексії з приводу авторитарності, авторитаризму і зловживання владою. So the background paper, the wallpaper, is based on a design of the ceiling of Westminster, the room in Westminster Palace called the Star Chamber. І тут ви бачите, оці шпалери – це відбиток зірок на стелі в Вестмінстерському холі, які називаються назва – це зіркова кімната або палата. And the Star Chamber was a room founded by Henry VII in the 15th century. To punish socially and politically prominent figures outside of the regular court of law. Ця зіркова палата була заснована англійським королем Генріхом VII в 15 столітті для того, щоб видатних якихось діячів покарати, каже автор, за межами звичайної судової системи. So now Star Chamber has become a symbol of meetings behind closed doors, unjust punishments, and is used in a demeaning way to show like bad practices. It's like an illustration of bad practices within the political system. А тепер зіркова палата стала таким символом якихось домовленостей за закритими дверима, непрозорості, несправедливого суду і того, що взагалі не має відбуватися в нормальному суспільстві, несправедливості в суспільстві в цілому. And on top of it, you see this series of amber sculptures, which are referring to the amber room, which was donated by the King of Prussia in 1717 to Peter the Great. А на стінах ви бачите невеличкі скульптури з бурштину, і вони символізують бурштинову кімнату, яка була в 1717 році подарована королем Персії Петру I. Прусії, He donated this panel, like this wood paneling, from this rococo wood paneling, all made out of amber, to the Russian Empire to forge an alliance against Sweden. And this alliance would later on be used in the succession war, would still be in function during the succession war of the Habsburg Empire. And thereby also they would enhance the iron production in Transcarpathia under Empress Elizabeth.
Це має дуже серйозне історичне підґрунтя, оскільки ми знаємо, що ця бурштинова кімната мала на меті посилити зв'язки і союзницькі такі зв'язки між Російською імперією та Пруссією проти Швеції. Але пізніше це привело до війни за спадки, спадкової війни, як вона тоді називалася. І в результаті тої війни ще і було дано поштовх відкриттю або розвідуванню покладів металів у Закарпатті і так, Закарпатті в часи імператриці Лізи. But long story short, it's a room which is dealing with, it's made out of absolutist decorative structures. And inside the room I placed the skull of a stork, and a stork is a bird without vocal cords, a bird that cannot speak, and that's why it opens and closes its mouth, and that's why I've now made a machine that imitates the sound, and to have a bird that cannot speak inside of a room decorated with absolutist or feudal decorative patterns is to me creates a kind of tension I'm always looking for. І ви бачите, в цілому ця кімната зроблена в такому стилі декоративного абсолютизму. І на противагу цьому ми бачимо тут голову чи клюв, можна сказати, лелеки. Лелека, там є голова, череп лелеки. Ви знаєте, що лелека – це пташка, яка не має зв'язок, так? Вона не має голосу, вона не може ані співати, ані говорити. І тому, розташувавши таку залишки птаху, який не має голосу, в оточенні абсолютистського декору, для мене є певним лозунгом, певним ствердженням того, що не має бути. And rather than making texts, I usually make paintings that have all the details and all the nuances. Which I can use for a guided tour if anybody would like to stay for more details. У мене немає опису цієї ідеї, але замість тексту я завжди розташовую картинки, які пояснюють, чому власне як виникла ця робота. Якщо у вас буде інтерес і бажання, я можу розказати деталі. Thank you. Спасибо. Thank you. Это видео, и я думаю, что это работа, которую нужно сначала зайти, потому что она уже поступает к моему физическому опыту.